Привіт, з вами Роман, і сьогодні ми знайшли відкриття нове для нас. Гусениця-скорпіон. Мутант. Я таке ніколи не бачив. В неї зад як скорпіона. Де це вона? І вона дуже страшна. Вона наче кусати хоче. Так, вона прекрасна. І вона повзе. Краса. Ужас. Ого. Дивіться. Як вона повзе зад який. О. Зад уперед в неї. Вона мене хотіла вкусити. В неї зуби є. Спереді. Вона зараз тебе вкусить, ні? Нічого, я не боюсь. Оце шукали гриби. Нема куди покласти гриби, а тут... Гусіня ненормальна. Гусінь-вбивця. Дивіться. А представ, який метелик. О, я поняла. Це, навірно, ця... Покажи хвоста, вона така як кобра, дивись, ззаді. Прекрасна. Лічинка... Я таке ніколи не бачу. Ніби двоголова. Ззаді і спереді. А мені здається, що... Кобра? Вона підняла хвіст, як кобра. А мені здається, що це, в Африці, ота, я тобі казала, пам'ятаєш? Муха це? Ні. Метелик-вампір. Пам'ятаєш? Mm. Це і гусінь, мабуть. І як хочеш вона сюди потримати? Не хочу. Це ж прекрасна тварина. А може це комахо-тварина? Я не розумію. Класна штука. Забери собі, будеш мати. Хай живе, може вирости динозавр. А потім я буду казати, а я його колись бачив. Клас. Оця штука. Все. Кусають? Ще не кусила мене. Ви бачите? Класна штука. Кусай? В неї такі лапки, як... Кусочки скла. Дуже колять. Боляче. Зараз доліза до шиї і впнеться в шию. Як мене жуколень вкусила. А мені боляче. Вона мене задом б'є. Спокійно. Ужас. Як мій палець. Ти її не рухай, бо вона може вкусити, як... Ця жіночка? Зняти. Жіночка мене ця може вкусити? А за що? А може вона ядовита? За руку. Іди, а за що? Я боюся. Вампір. Диви, вона як... Це не богомол, це якесь... Це якесь ненормальне. Чудовище. Йо, як воно прилипло! Чудо-юдо. Юдо-чудо. А може ми його перші побачили? Може дати йому ім'я? Я дам йому ім'я. Вдвох. Богомоло-кобра. Богомоло-кобро... Скорпіон. Ні, богомоло-кобро... Скорп-змій. Богомоло-кобро-змій. У змії немає лап. А всього лап. Ай. Диви, який красунчик. Я його хочу м'яти, як свого кота. Забери собі. А може на мені зараз буде? Хоч погладити? Не хочу. Ой, диви, що воно робить. Красота. Та, я ж таке ніколи не бачу. А цього не нормально щось. Так, я погнався відрізувати грибочки. Віка, стоять на гриба. Під твоїми ногами гриб, і он до гриб. Так, все, я його виключаю. Зрізуй. Пошечку, я вже для